Краматорськ – невелике місто на сході України. Після того, як Донецьк та Луганськ були окуповані, саме Краматорськ став адміністративним центром Донецької області. Крім нового статусу, у 2016 році місто отримало додатково 600 мільйонів гривень. Це так звані перерозподілені кошти. Залишки на казначейських рахунках окупованих населених пунктів, які перерахували містам і районам на підконтрольній території Донецької та Луганської областей. Загалом 3 мільярди гривень. Гроші мали піти на відновлення об'єктів інфраструктури. Що саме треба було реконструювати чи будувати, вирішували в містах, а затверджували в обласних райдержадміністраціях. Попри те, що на календарі вже кінець 2019-го, деякі з об'єктів і досі на початкових етапах будівництва. Наприклад, дві найдорожчі краматорські недобудови – льодовий палац і басейн H2O Classic. Кошторис кожного тоді сягав 50 мільйонів гривень. Місцевий громадський діяч Андрій Романенко слідкує за цією історією з самого початку, тобто вже третій рік. Вот было решено строить бассейн и каток. Ну, то есть, если каток мы хотя бы там чуть построили, если вы видели, он там сейчас зарастает, то бассейн это просто открытая яма, в которой ничего не происходит. Был проведен один тендер, начали строить, оказалось, что там плохой проект, разорвали договор, начали строить другой. И что самое неприятное, эта вся история постоянно дорожает в процессе строительства. То есть, если мне не изменяет память, то каток мы начали строить, там, по-моему, с 40 с чем-то миллионов. Сейчас его сметная стоимость там уже приближается к 100 миллионам. Жителі Краматорська, здається, вже втратили надію на завершення будівництва. Про ковзанку та басейн жартують у соцмережах. Особливо не питаючи чиновників за закопані мільйони. Есть несколько организаций, которые, допустим, постоянно каждому новому губернатору задают вопрос, почему нельзя решить кардинальный вопрос с двумя руководителями крупных департаментов. И нам всегда там отвечают, что ну вот нет уж решения суда, они оказываются на самом деле очень кристально честные люди, у нас есть презумпция невиновности. Ну окей, у нас есть презумпция невиновности, но у нас нет построенных объектов, в этом вся проблема. Запитати про терміни завершення будівництва дорогих об'єктів у теперішнього голови Донецької облдержадміністрації хотіли і ми. Однак за два дні розминулись. Як пояснили у прес-службі, Павло Кириленко поїхав у відрядження до Маріуполя. Втім, логічніше буде згадати про тих, хто починав і загальмував будівництво. У 2017 році Центр журналістських розслідувань цю історію розслідував детально. Адже будівництво двох дорогих об'єктів, прямо скажемо, не першої необхідності у прифронтовій області, викликало чимало запитань. Але тодішній губернатор Жебрійський був впевнений, саме ковзанки Краматорську і не вистачало. Туман довкола цих об'єктів розсіявся, як тільки стало відомо, що тендер на будівництво льодової арени вартістю у 54 мільйони виграла компанія «Краммістбуд». До 2014 року у його засновниках був Максим Єфімов, колишній регіонал, який, ставши народним депутатом, увійшов до фракції блоку Петра Порошенка. Саме він ініціював зміни до бюджету, якими 3 мільярди гривень із окупованих територій перекинули на рахунки спецфондів Донецької та Луганської ОДА. На той момент засновниками «Краммістбуду» були партнери Єфімова – Людмила Ульященко та Олена Близнюк, невістка колишнього губернатора і міністра регіонала Анатолія Близнюка. На будівництво дорогої ковзанки відводилось 211 днів, а тобто до кінця 2017 року. Але не судилося. По графіку, по новому графіку повинні завершити і здати в експлуатацію в лютому місяці наступного року. Наступна анонсована дата, кінець 2018 року, також була зірвана. Керівник департаменту капітального будівництва Донецької області Юрій Винокуров пояснює постійні затримки у будівництві льодової арени з неточностями у проєктно-кошторисній документації. Є певні проблеми по об'єктам міста Краматорська. Найбільше по капіталу вкладенням в Краматорську – це льодова арена. По льодовій арені ми маємо певні проблеми. Третій рік, які пов'язані з якістю проєктно-кошторисної документації. Тобто ми маємо вже на сьогодні третє коригування проєктно-кошторисної документації, експертизу. Перше коригування було пов'язано з тим, що проєктувальник, який робив базовий проєкт, він просто перемалював арену в місті Дружківка, да? Яка там мала там певні зауваження та недоліки, які виникли вже під час експлуатації, також там в розрізі розділу по металевим конструкціям. Тому перше коригування у нас було таке базове – це металеві конструкції.
На сьогоднішній день після того вже змінилися декілька разів будівельні норми по енергоефективності і заощадженню. Було зроблено нове коригування, яке там є, там додаткові елементи теплоізоляції покрівлі. Що також призвело до певного кола додаткових робіт. Підряд на будівництво другого коштовного об'єкту в басейну дісталося компанії БМД ІКО, яка мала виконати роботи майже за 47 мільйонів гривень. Однак у липні 2018 року роботи були зупинені. Причину замовник об'єкту називає ту саму, що й в історії з ареною – невідповідності у проєкті. Тож на етапі забивання паль будівництво припинили, а проєкт відправили на доопрацювання. Про відповідальність проєктувальників чомусь не згадують, хоча проєкт також коштував бюджетних коштів. При цьому за півтора року вартість будівництва басейну виросла з 47 до 72 мільйонів гривень. При першому виконанні робіт в котловані при устрої паль ми зіткнулися з тим, що ми маємо похибку в проєкті до 3 метрів. Були певні ще додаткові питання між графічною частиною та кошторисною частиною проєкту по маркуванню бетону і іншим питанням. На сьогоднішній день вони вирішені, ми зупинили повністю перший тендер, який було проведено, зробили всі коригування. Процедура тривала більше року по всім коригуванням, фактично нічого не робилось, там тільки була охорона на будівельному майданчику. При цьому, за словами Юрія Винокурова, проблем з компаніями-забудовниками БМД ІКО, що побудувала басейн, і «Краммістбуд», що займалася льодовою ареною, у департамента не виникало. І навіть кошти повернули. Аванси, які вони не могли використовувати в зв'язку з тим, що відбувалося коригування, вони всі повернуті в державний, в обласний бюджет, на наші рахунки. Всі виконані роботи до виходу з експертизи. Обидва підрядники дорогих довгобудів Донецької області – «Краммістбуд» та БМД ІКО – є фаворитами тендерів Департаменту капітального будівництва ОДА. Однак поспілкуватися з їхніми керівниками не вдалося. Керівник «Краммістбуду» Андрій Чумак був недоступний, бо спочатку, як нам повідомила секретарка, був на нараді, але потім виявився у відпустці. Алло, добрий день, це Андрій Васильович? Добрий день, мене звати Ольга, я журналістка, і хотіла б запитати, чи можна у вас буде взяти невеличкий коментар стосовно будівництва ковзанки, яким раніше займалась ваша компанія? Я зараз не на місці. А завтра буде у вас можливість? Я в відпустці. Адреса фірми БМД ІКО, яка будує басейн, у Слов'янську на вулиці Торська, 39А. Мале приватне підприємство має 12 контрактів з Департаментом капітального будівництва на 293 мільйони гривень. Однак офісу фаворита донецьких тендерів за вказаною у реєстрі адресою ми не знайшли. Цього року будівництво басейна дійсно відновилось. Змінився підрядник. Роботи тепер проводить київська компанія «Ваді-2012», яка у липні цього року виграла тендер майже на 73 мільйони гривень. Роботи обіцяють завершити до 31 грудня 2020 року. Ну, стройку мы возобновили месяц назад, после окончания там всех, устранения всех нюансов в проекте. И уже вы видите, что за эти где-то две недели мы активно работаем, в активной фазе. Мы уже где-то работаем, процентов 20 у нас выполнено. Я думаю, что к концу года уже будет выполнены подземные, так называемые, до нулевой отметки. Работы должны быть закончены. Сейчас идут работы по бетонированию бассейна, по бетонированию нижнего этажа, подготовка под размещение оборудования. А как вы приступили? На каком этапе был объект? Были сваи залиты и пол нижний. Больше ничего нет. Директор департаменту капітального будівництва області запевняє, що скоро відновляться роботи і на льодовій арені. Тендер начебто оголосять вже найближчим часом. На сьогоднішній день ми вже дійшли повного порозуміння по факту закриття всіх робіт, які фактично на об'єкті зараз виконані під другий договір, який у нас є дійсним на сьогоднішній день, під додаткові роботи. І визначили повний перелік робіт по відкоригованій проєктній документації, які потребують виставлення на відкриту систему ProZorro. Зараз готується тендерна документація. Маю вже надію таку, що з середини на кінець наступного тижня тендер буде оголошено в системі ProZorro. А тим часом для Донецької області відкриваються нові інвестиційні горизонти.
Президент України Володимир Зеленський анонсував проведення міжнародного інвестиційного форуму для залучення коштів на розвиток Донбасу. Форум заплановано на 29 жовтня у Маріуполі. За словами Юрія Винокурова, головна проблема, яку сьогодні треба вирішувати в області – забезпечення питною водою. Необхідна реконструкція мереж водопостачання комунального підприємства «Вода Донбасу», яке постачає воду як на контрольовану, так і на непідконтрольну уряду території області. За підрахунками департаменту, кошторис проєкту відновлення роботи мережі становить від 1,5 до 3 мільярдів гривень. Але перш ніж просити у донорів про нові гранти та інвестиції, український уряд мав би провести незалежний аудит уже освоєних чиновниками усіх рівнів мільярдів, витрачених на відновлення Донбасу.